Найголовніше те, що ми не будемо просто казати, будувати там повітряні замки, ми не будемо ставати обіцялкинами, які тільки обіцяють, обіцяють і обіцяють. Я вам можу сказати одну річ. Те, що команда Європейської солідарності вже зробила для місцевих громад, це дало поштовх для розвитку міст, селищ і маленьких сіл. Це реформа децентралізації. Це те, що називають «збудуємо Європу в своїй громаді». Тому що європейські країни починали свій розвиток саме із сильних громад. Що це означає? Перший етап реформи децентралізації, який був проведений, це право кожній громаді залишати зароблені податки, велику кількість зароблених податків у себе. Не відраховувати в центр, а залишати у себе. Тому це називається децентралізація. І ви, кожна громада, маєте право ними розпоряджатися так, як ви хочете. Треба дорогу зробити. Робите дорогу. І не йдете за цими дозволами і виділенням фінансування чи в область, чи в Київ Кабінет міністрів. Коли вам треба зробити термосанацію шкіл, чи, наприклад, закупити нове обладнання до місцевої лікарні, це ви робите вашими руками. Громада через своїх безпосередньо тут обраних представників. І це не дуже подобається тим, хто сьогодні хоче вручну керувати країною і знову податки забирає в центр, зокрема зараз на фонд боротьби з коронавірусом. І що у нас виходить? Фонд є, гроші забрали, і їх уже майже нема. А коронавірус нікуди не дівся. І попри те, що президент Зеленський казав, що він майстер спорту боротьби з коронавірусом, вийшло, що програє в сухую. А гроші, які забрали у громад, ідуть на так звану програму великого будівництва, яка чомусь по витратам дороги коштують втричі дорожче, втричі більше, ніж це було до того. І в тому разі, якщо громади не будуть мати своєї чіткої лінії на те, щоб продовжити децентралізацію, ми Європу не збудуємо. І тому Європейська солідарність буде завжди виступати за продовження реформи децентралізації, за те, щоб продовжити громадам додавати і можливості, і права. За чіткий розподіл між ОТГ, районами, областю і центром. Тому що на сьогоднішній день цього розподілу фактично немає. Перекроїли райони так, як хотіли, а в результаті жодного нормального утворення, логічного утворення так і не зробили. Тому я хочу вам сказати, що вам є з чим іти до людей. Тому що ми не робимо конкретні справи перед виборами, ставлячи лавочку, гірочку. Ми хочемо робити, щоб от така от техніка, яка зараз тут грюкає на вулиці, вона у вас була в кожному місті, була в кожному населеному пункті, для того, щоб ви могли робити ті речі, фінансувати ті речі, які вам потрібні. Отже, децентралізація – це основа європейської громади. І ми будемо далі добиватися того, щоб вам повернули ці права. Ми повинні сьогодні розуміти, що крім того, що права, є ще й відповідальність. Тому від голови громади дуже багато що залежить. І партія «Європейська солідарність» вирішила підтримати на посаду Теофіпольського голови об'єднаної територіальної громади Михайла Тененева. Я сподіваюся, ви згодні з таким рішенням. Тому що при тому, коли гроші з'являються, їх треба грамотно і чесно адмініструвати. Я думаю, що у нього це вийде. І у вас так само. Нам потрібно допомагати зараз медикам. Тому що зараз наш перший номер в списку, лікарка-інфекціоністка Поліщук, вона зараз не з нами. Вона на робочому місці. І вона зараз бореться за життя одного з дуже тяжких пацієнтів. І тому в даному разі я абсолютно розумію, що чому її з нами немає, і повністю підтримую, тому що боротьба за життя набагато важливіше партійних зборів.
Але ми маємо теж зрозуміти, що і медиків треба підтримувати, тому медики у нас на чолі списку. Нам треба підтримувати освітян, тому що це зараз все покладається на питання, на плечі, це питання на плечі міських і місцевих громад. На превеликий жаль. Але освіта, людина освічена, це та людина, яка не дасть собою маніпулювати, яка не повірить в дешеві серіали, що так може бути в житті. Ні, не може бути, тому що освічені люди від самого початку розуміли, що буде через рік чи півтора. Ось ми зараз маємо той варіант, коли всі здобутки починають розвертатися потроху. Армія скорочується, це в часи тривалої агресії. Коли на мову йдуть атаки, і коли зупиняють штучно з Офісу президента Зеленського, є такий заступник голови Трофімов, перехід парафій до Православної церкви України, це був геополітичний великий крок, який Україна чекала 333 роки на той момент, щоб отримати свою автокефалію, отримати Томос і розвивати церкву, яка керується з Києва, а не з Москви, не з країни-агресора. Сьогодні ми бачимо, що атомна енергетика розвалюється. Раптом при цій владі не стала дешевша електроенергія, проте ціна на електроенергію лише росте, а атомна енергетика падає. І прибутки енергоатома сьогодні вперше за багато років скорочуються або показують збитки, як показало 1 мільярд 200 мільйонів доларів. Коли з кожного утюга кричали про корупцію, а виявилося, що в Укроборонпромі нічого не знайшли, а нові менеджери, які прийшли туди, вони зупинили програму будування ракет крилатих, і вони призвели до того, що концерн Укроборонпром майже уже до нуля знизив свої прибутки, хоча був прибутковим. І так всюди. Нам потрібно допомагати зараз тим, хто найбільше цього потребує. Сюди ж я відношу і тих, хто втратив внаслідок абсолютно безглуздого карантину, який був введений на початку цієї хвороби. Це малий і середній бізнес. Вони втратили дуже багато хто навіть не зміг відкритися. А малий і середній бізнес – це основа для будь-якої громади, бо вони платять найбільше платять податків місцевих громад. Я вже не буду казати, що треба було робити, тому що від самого початку можна було, замість того, щоб всіх закривати, дати хоча б там невеликий збір на тестування і масово тестувати всю країну, і виявляти спалахи, і одразу їх локалізовувати. Так європейські країни робили. А у нас вирішили просто закрити, всім заборонити, і це відомо до чого призвело. Досі вибираємося і будемо ще довго вибиратися. Тому теж я вас дуже прошу, підтримуйте малий і середній бізнес в вашій громаді, вони сьогодні дійсно цього потребують. І на завершення я хотів сказати, що так, можливо, говорять, що ці вибори – це вибори тих, хто буде опікуватися каналізаціями, там, дорогами місцевими, там, комунальним господарством. І так, і не так. Тому що кожна політична сила буде формувати атмосферу в тій об'єднаній громаді, в яка вона була обрана. І я впевнений зараз, що у нас є найголовніші вороги – це п'ята колона Москви і ті, кому яка різниця. Оце є люди, які ворогують з країною. Можливо, хтось відкрито, хтось приховано. Але атмосфера в кожному містечку має бути патріотичною. І тому я закликаю сьогодні вас, що всім патріотам країни сьогодні треба об'єднуватися. Об'єднуватися для того, щоб дати відпір і московській агресії, і її посіпакам тут, і тим, хто сьогодні абсолютно не здатний керувати країною або каже про те, що так, яка різниця, де жити. Ні, для нас є різниця. І для кожного патріотичного нашого виборця
теж є велика різниця. Де жити, з ким жити і як. Тому європейська солідарність говорить про те, що ми йдемо до європейської моделі. Це довгий і складний шлях. Європейські країни проходили його десятиліттями. Проте починали вони теж так само, як і ми. Італія в 80-х роках була на такому ж рівні, як і ми. Польща в 90-х роках була така сама, як ми сьогодні. Переламати дуже багато тих, хто не хоче сьогодні європейської країни, а тягне нас назад в радянський морок. І я впевнений, що ми з вами це зробимо. Дякую. Слава Україні! До перемоги!